Це Владислав Канюс, він учасник так званої СВО, отримав медаль за відвагу. Зараз герой Росії повернувся до свого міста Кемерово і там спокійно живе. Але він відомий не лише тим, що вбивав українців. В течение 3,5 часов он ее избивал так, что на теле не осталось ни одного живого места. Черепно-мозговые травмы, гематомы, колотрезанные раны. Она в это время пыталась подбегать к двери, открывать двери, но ее оттуда отдирал, продолжал бить. Канюс у 2020 році по-звірячому вбив свою колишню дівчину Віру Пехтєлєву, яка приїхала до нього додому забрати свої речі. Садист 3 години знущався з Віри. Гример пытался хотя бы как-то восстановить личико нашей девочки, потому что все было изорвано, истерзано, исколото на куски. Але для Кремля такі, як Канюс, не є злочинцями. Они искупают кровью, в том числе по тяжелым статьям. Искупают кровью преступления на поле боя, в штурмовых бригадах, под пулями, под снарядами. Все, что могу сказать по этому случаю. Навесні цього року Путін своїм указом помилував майже 75 тисяч убивць та гвалтівників. Серед них був і Канюс. Можуть вбивати мирних росіян, отже вбиватимуть мирних українців. Але батько вбитої Віри так не думає. Такі йдуть скупати вину своєю кров'ю. А перед ким вони йдуть вину кров'ю скупати? Передо мною, чи перед мамою, чи перед убієнною? С особой жестокостью моей дочери. Не, ну перед родиной ты идешь искупать свою вину, что ты оказался, как говорится, плохим гражданином, как говорится, да, что ты нарушил уголовный закон. А что ты убил мою дочь с особой жестокостью? Ти скупиш вину кров'ю, ну, передо мною. Канюс 3 години знущався з дівчини. Вона кричала і благала про допомогу. Сусіди навіть викликали поліцію, але правоохоронці так і не приїхали. Оператор 112. Девушка, вот слышишь, как она орёт там за дверью? Я что должна сделать-то? Где милиция? Чего так разговариваете? А как мне дверь-то открыть, там её убьют сегодня, Полиция приедет, не надо материться. Замість поліції приїхав рідний брат Канюса. Він виламав двері до квартири. На той час Віра вже була мертва. 1,5 часа назад визивали службу, до сих пор ніхто не приїхав. Своїми силами зламали двері, дівчинка вже мертва. Наші дії. Що з дівчинкою? Дівчинка вже мертва. 1,5 часа визивали служби для спасіння. Дівчинка орала «Помогите спасіть!» Ніхто не помог і не спас. Вбивця Канюс просидів у кемерівській колонії всього кілька місяців. Комісія визнала його злочин не особливо небезпечним. І той вирушив на фронт у спецформування «Шторм-Зет». Комиссия из 11 кристально чистых людей должна отобрать кандидатуру. То есть они видели же, что дали 17 лет за убийство с особой жестокостью. Тем не менее, они его посчитали, что он кандидат. Правоохоронці проігнорували сигнал про жорстоке вбивство. Суд за статтею про зґвалтування його виправдав, а за статтею про незаконне позбавлення волі звинувачення зняли через закінчення строку давності. Батько вбитої Віри впевнений, що правоохоронна система РФ працює проти своїх же громадян. На чому він там сидів? Його там відправили в декабрі, а в январі вже там, ну, ці набори були. Всі почали глумитися ще з самого початку. МВД, ну, здесь, в наші регіональні, Следственный комитет, там, прокуратуры, ну и суд окончания этому всему был. Вы представьте, в чем парадокс. Верховный суд прошел 13 сентября, мы там присутствовали, причем 2 заседания. А он уже помилован, ну то есть сами понимаете, помилованного человека, ну, представить на суд подсудимым. И таких кричущих випадків помилування для небезпечних убивць у Росії з кожним днем стає все більше. Житель Пермського краю Артем Бучин зґвалтував та вбив 23-річну Тетяну Рекутіну. У лютому 2023 року він отримав 20 років колонії. П'яний мешканець Архангельської області В'ячеслав Самойлов убив свою 33-річну співмешканку Ольгу Шляміну. Розчленував її тіло ножівкою, сховав фрагменти тіла у різних місцях, а її речі спалив. Він отримав 9 років та 7 місяців колонії. Житель Владикавказу Вадим Техов зарізав колишню дружину під камерою відеоспостереження. У цей момент він перебував під домашнім арештом у справі про замах на вбивство. 2021 року Техов отримав 16 років колонії строгого режиму. І всі вони помилувані.
З початку так званої СВО Путін помилував щонайменше 17 людей, які вчинили жорстокі вбивства. Хтось із них уже повернувся чи повернеться з війни до себе додому, як убивця та садист Владислав Камюс.